Голова європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що Росія наразі не зацікавлена у переговорах щодо миру, адже Кремль не досягнув своїх військових цілей. Наразі Росія хоче лише окуповувати чужі території. За словами політика, Кремль прагне оточити узбережжя до кордону з Молдовою та ізолювати Україну від моря. Путін вестиме серйозні переговори лише тоді, коли закріпить сильну позицію. Борель переконаний, що усе вирішиться у найближчі 15 днів, та додав, що здатність українців чинити опір увійде в історію.